Вітання з Запорізької області, Оріхівський район. Сюди Київ Дефендерс приїхали спеціально для того, щоб поспілкуватися з класним бойовим медиком 47-ї бригади на позивний ФОСО. Наш проект «Кадетолкс» спрямований на те, щоб розповідати про персоналії і для того, щоб пояснити вам, як і що працює саме тут. Отже, вітаю ФОСО. Привіт. Як твої справи? Все супер, клас. Радий вас бачити. Клас. Скажи, будь ласка, як ти опинився тут? Ну, я думаю, кожен з наших чоловіків мав би зараз опинитись тут, щоб захищати нашу державу, тому в двох словах ось я тут. Ясно. Скажи, будь ласка, ти маєш якийсь бойовий досвід до повномасштабного? До повномасштабного ні. До того я не був на війні. Війна, як всім нам відомо, почала 2014 року. До того я служив ще строкову службу, далі контракт, але в зоні бойових дій я не був. Після того, тільки як почалась війна, я почав займатися волонтерством. Я перший місяць, можливо, чекав повістку, тому що я був військовозобов'язаним, я думав, вона мені однозначно прийде, я піду. Але я її так не дочекався, і за місяць-півтора пішов сам до військкомату і висновку вступив до лав Збройних сил України. І ось другий рік я тут на фронті. Другий рік на Запорізькому напрямку. Бойові медики в кожному підрозділі, котрий безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій на самому нулю, в окопах своїми хлопцями. Він є таким самим стрільцем, але додатково ще має медичні функції рятувати своїх побратимів. Я, в свою чергу, є бойовим медиком, називаємо це так, в своєму медеваку. У нас екіпажі троє людей. І ми з позиції возимо наших поранених хлопців і стабілізуємо їх, рятуємо, як це правильно назвати, до того часу, поки не довеземо їх до стапункту і передамо спеціалізованим лікарям. От ваш екіпаж, з кого він складається? В кожному у нас екіпаж їздить три людини. Це водій, це санітар і безпосередньо медик. Так ось я медик є ось в цьому своєму екіпажі. Завжди чергує певна кількість медиваків, і вони всі безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, переважно навіть під шквальним ворожим обстрілом, але ми переховуємося в укриттях і завжди сидимо на рації, чекаємо команду, що ось-ось зараз вам привезуть, наприклад, пораненого, відразу нам зазначають про його стан, чи він складний, чи він легкий, після чого ми зустрічаємо, забираємо і стабілізуємо, робимо все, що в наших силах, щоб врятувати його життя та довести до стаб-пункту та, повторюсь, передати кваліфікованим лікарям. Що найскладніше в такому бойовому завданні? Саме головне, потрібно не забувати, що є багато складних поранень, і людина реально поранений, військовий, може просто дуже кричати, що йому болить, ще щось, але потрібно не слухати його в цьому плані. Думати, що ти можеш зробити, тому що від болі не помирають люди, щоб ви розуміли. Якщо йому буде максимально боляче, від болі він, на жаль, не помре. Він може вмерти, наприклад, із-за того, що він просто стече кров'ю, чи просто в нього будуть закриті дихальні шляхи, тому що є такі випадки, в людини є кровотеча там з кінцівки, ти йому накладаєш турнікет, він просто кричить, що йому боляче. Кричить боляче, не треба. Але не треба вестись, скажімо так, на його провокації, чи як це правильно назвати, треба робити свою роботу. Тому що, повторюсь, від болю не помирають. Від болю не помирають, треба запам'ятати цю фразу. Слухай, скажи, будь ласка, ми стоїмо зараз на фоні медиваку, тобто це карета швидкої допомоги, яка працює саме на лінії фронту. Часто ми чуємо кейсаваки, медиваки. В чому різниця? Як вони працюють? Ось це перед вами медивак, коротко. Це велика машина, котра їздить тільки на позиції, на жаль, вона не може заїхати, тому що, ви самі бачите, в неї немає такої прохідності шляхів. Переважно ось ці машини забирають вже з якоїсь точки, з позиції привозять нам на якусь точку, ми забираємо і веземо вже на стапун. А з позиції безпосередньо може забрати або броньована якась техніка, або кейсовак. Кейсовак – це може бути просто якийсь позашляховик, який обладнаний всім необхідним, де може бути дві людини – це водій і медик. Тому що в зоні бойових дій
є такі навіть позиції, де техніка не може просто проїхати, тому що багато мін, чи просто її замітять і можуть швидко знищити, на превеликий жаль. Тому кейсиваки також дуже потрібні. Вони можуть швидко заїхати, швидко забрати і швидко доставити. Це дуже важливо. Головне, щоб наша артилерія прикривала, але артилерія наша завжди працює вправно. Це супер. Скільки часу потрібно було, щоб тобі, щоб вивчити от все, як це працює? Причому, що раніше ти мені вказував, що ти не маєш медичної освіти. Так. Без освіти, але попередньо я пройшов багато курсів, американських марч, колесо наші українські. І далі вже набирався досвіду на практиці, скажімо так. Після чого я вже опинився на медеваку, де почав працювати на медеваку безпосередньо. Чи було мені складно? Я думаю, ні, тому що в мене вже було багато практичного досвіду, я дуже багато бачив, на жаль, бачив багато різного. Тому, не маючи освіти, це можливо дивно навіть, але я себе почуваю добре, комфортно і знаю, що робити. Плюс до того, я спілкуюся з спеціалізованими медиками з нашого підрозділу. Те, що я не знаю, я запитую, дізнаюся, цікавлюсь, тому що я розумію, що від мене може залежати чиєсь життя. І слава Богу, поки наразі я з цим справляюся, я надіюсь, так буде далі. Ти весь час на запорізькому напрямку? Вже другий рік, щоб ви розуміли, тому що попередньо я служив в іншій бригаді, можна назвати це 65-та бригада, котра вже другий рік так само знаходиться на цьому напрямку, безпосередньо на нулі. І в ній я прослужив рік на посаді бойового медику, де безпосередньо був в окопах. Було страшно, важко, але ми пройшли цей період. У висновку я перевівся в Мадуру і вже почав тут їздити на медеваку. І от якось так. І попав на той самий напрямок, прямо в ту саму точку. Але я радий, тому що я вже знав цю місцевість, знав, куди їхати, куди не їхати, куди можна, куди не можна. Це також дуже важливо. Навіть підказував своїм побратимам, ну, це також було дуже важливо. Скажи, будь ласка, скільки людей ти врятував? Ти рахував? Я саме вказую людей, не бійців там, і так далі, а саме людей. Взагалі не рахую. Якщо я працював, в мене була робота з пораненим, вони всі живі, цілі, здорові. Тому що, ну, скажу відверто, були випадки, де просто снаряд залітав в бліндаж, в якийсь бліндаж, де знаходились наші побратим чи побратими. І там вже не було кому надавати медичну допомогу, на жаль. Звісно, що це все сумно, але ми живемо далі, рухаємось далі і працюємо далі на перемогу. Тому, в загальному, якщо відповісти на питання, то я думаю, що я врятував достатньо тих, кого міг рятувати. Ось на цьому місці, де я сижу, ось тут, звичайно, лежать складні поранені. І зазвичай ось це місце завжди просто в крові, в прямому сенсі в крові якогось нашого побратима, але ми виконуємо свою роботу, зупиняємо її, ну і рятуємо його життя. Звісно, що після евакуації поранено ми їдемо потім мити машину відразу, приводити її до ладу, тому що ну, це кров, це чиясь кров, і не дуже добре взагалі, щоб вона попадала на твої руки чи на твоє тіло, скажімо так. Тому ми зазвичай завжди працюємо в рукавичках, це золоте правило, я думаю, кожен медик це знає. Зараз ми, мабуть, чоловік 5 евакуйовували поранено, щоб розуміли цю машину, значить, це місця не багато. Але це так само залежить від стану пораненого, якщо стан не є критичний, не є важкий, ми можемо взяти по мірі можливості, скільки нам привезли. Так. Якщо, звісно, що це критичний стан пораненого, тому ми краще візьмемо його одного і будемо працювати з одним, тому що життя як ніяк важливіше, і нам його треба його врятувати. Ми відразу говоримо це по рації, і буквально за кілометр може стояти вже інший медивак і чекати. Тому це все відбувається дуже швидко. Поранені ніколи не чекають, завжди чекаємо ми їх і завжди вчасно забираємо. Тому якщо навіть їх багато, за хвилину-дві відразу під'їжджає ще один івак, якщо потрібно, і ще один, і забирає всі. Звісно, що в першу чергу ми забираємо критично складних поранених, котрі в критичному стані, їх треба чим швидше надати якусь домедичну допомогу,
стабілізувати і довести до стабпункту. Медвак, він наповнений купою всяких необхідних медикаментів, інших засобів, засобів гігієни. Чи рахували ви колись вартість цього наповнення? Обладнати таку машину – це в прямому сенсі досить великі гроші, тому що ми стараємося користуватись тільки всім сертифікованим, яке перевірено реально на часі, перевірено на практиці, і ми впевнені, що ось це саме допоможе врятувати життя. Наприклад, ті самі звичайні турнікети, ми користуємося тільки сертифікованими турнікетами, самі популярні, наприклад, КЕТ. Більше 1000 гривень. Я знаю, що навіть більше 50 доларів, начебто один. Ну, не більше 100, але десь там в районі 70. Якщо таз у людини перебитий, треба накласти бандаж тазовий, наприклад. Вони також там, я знаю, по пару тисяч гривень коштують один бандаж. Кістковий доступ так само, це якби одноразова річ, але коштує вона дуже дорого. 8 тисяч гривень, начебто один. Якщо катетер там пару гривень, так рахує. Але просто якщо людина в складному стані, і вона втратила багато крові, і просто в неї немає, ти не бачиш вен її, і не можеш попасти, потрібно ставити кістковий доступ, а він коштує досить так. Mm-hmm. Тому, якщо говорити про наповнення цієї автівки, це досить дорого, але це все потрібно, тому що це чиєсь життя. Mm-hmm. Якось ось так. Скажи, будь ласка, чи допомагають вам з розхідниками, з якимось таким, да й самим якесь медвакам волонтери? Зазвичай якраз такі волонтери допомагають. Угу. Як би це, можливо, дивно, прикро, чи як це сказати, не звучало. Тому хочу подякуватися. Ми протримаємося на простих людях в деяких речах. Ті самі медицині, реально. І дякую вам. Всім, хто нас підтримує, да. І запаковує наш медивак в тому числі. Я бачила в багатьох військових машинах, і так само в медикейс-вах є от такі всякі штучки, малюночки. Що це для вас? Слова підтримки та дуже приємні та позитивні емоції. Дуже багато малюнків, і це все знаходиться в якихось коробках, котрі нам надсилають звичайні прості люди, волонтери. Навіть проста якась сім'я, в кого є діти, і вони малюють малюнки чи роблять якісь ось такі маленькі прикраси, іграшки на честь нашої підтримки. І це дуже заряджає на позитивні емоції, тому що, я думаю, всі тут ми заради наших дітей, щоб нашим дітям не прийшлося воювати далі. Тому ми маємо бути тут і це дуже розчулює, якщо чесно. Розуміємо. Ми всі знаємо, що під час повітряної тривоги потрібно ховатися, там іти в бомбосховище або умовно безпечне якесь місце. Але якщо ти житель такого міста, як Оріхів, що може допомогти тобі? Які навички чи, можливо, які предмети з собою? Головне не стояти просто на рівному місці, тому що по таких містах, фронтових містах, досить часто прилітає і прилітає досить сильно і гучно, на жаль. Тому просто перебувати в укриттях, а там, якщо потрібна якась допомога, я думаю, кругом на місці є військові, котрі зможуть допомогти. Тому що військові зазвичай нікому не відмовляють, особливо цивільному населенню. Завжди допоможуть. Звичайна практика в таких містах фронтових, тому що зазвичай авіація дуже часто відпрацьовує по таким містам, і відразу після прильоту туди їде евак, туди їдуть ще які люди просто шукати людей, яких можна врятувати. Да? Це досить актуально і так відбувається. У нас немає чужі, свої, навіть так само, коли ми працюємо на медиваці, неважливо, чи він з нашої бригади, чи він взагалі там з прикордонників, чи з Національної гвардії, чи поліції, чи будь-хто. Ми рятуємо всіх, кому і надаємо допомогу всім, кому це потрібно. Не було таких випадків, щоб комусь десь відмовляли чи ще щось. Я досить часто не чув по радіостанції, що там цивільні поранені, там цивільні, забираємо, веземо на стабпункт. І так само цивільну особу приймають на стабпункту, де військові зазвичай. І так само лікарі рятують життя, якщо це необхідно. Як ти вважаєш, взагалі, цивільному населенню важливо знати якісь базові основи тактичної медицини?
як врятувати життя собі, своєму побратиму чи іншій людині? Однозначно відповідь так, однозначно. Мені здається, як це стосується як і чоловіків, так і жінок. Ми країна, котра з 14-го року перебуває у стані війни. Всі бачать, як, на превеликий жаль, російські ракети просто б'ють по нашим цивільним містам і нищать наше цивільне населення. Ти можеш просто опинитись в той час, в тому місці, і, можливо, твоя допомога комусь знадобиться. І я рахую, що кожен має освоювати медицину та взагалі все. Чоловіки навіть, котрі там не є в Збройних силах України, скажімо так, вони так само мають готуватись до цього, фізичну форму свою підтримувати. Треба освоювати все і всім, не забувати, що війна триває. Скажи, будь ласка, ці місця, на яких ми зараз з тобою сидимо, я сиджу на такому пуфіку, ти на кріслі, чиї це місця, як це працює в медаваці? Зазвичай може кожне місце бути чи заводно, як поведеться. Кажу, звісно, що спереду у нас сидить водій, так само спереду може сидіти санітар. Або ось тут мені в допомогу. Залежить від поранених, кількості і так далі. Якщо мені потрібна його допомога, я, звісно, що кажу, щоб він сідав сюди до мене і допомагав мені, щось подавав, тримав, розрізав, що потрібно. Одяг маю на увазі. Або ж він, якщо це незначне поранення, я можу справитись сам, він сидить там, я зробив свою роботу і потім просто передаю йому всі дані, він їх записує. Тому що всю інформацію про пораненого, коли ми його веземо, ми відразу пишемо це, куди потрібно, і нас вже зустрічають. Кваліфіковані медики, вони знають, що зараз буде ось такий поранений, ось, наприклад, там, з поломаною, там, відкритим переломом ноги, з кровотечею, ще щось, от вони вже підготовлюють все. Всі необхідні інструменти, все, щоб просто відразу його прийняти і зайнятися цим пораненим. Це дуже важливо. На цьому напрямку наші всі медичні підрозділи, котрі перебувають, реально, робота налаштована, як на мене, я вже другий рік на війні, і побачив багато, налаштована реально на відміну, тому що раніше я бачив повний жах. І всі медичні підрозділи, котрі на цьому напрямку, були відзначені дуже всім командуванням, вищим командуванням, включаючи нашого верховного головного командувача. Це круто, це приємно і радісно чути насправді, що так, саме так. Які з твоїх виїздів, да, чи як це правильно називається, задач, можливо, є якийсь, який тобі особливо запам'ятався? Якщо чесно, всі були цікаві. Був один поранений, який в нього було поранення в голову. Я не знаю, там на той момент була зломана щелепа чи ні. Але він, в нього все обличчя було в крові, і в прямому сенсі в нього не було всіх зубів майже. Йому все вибило від, не знаю, що прям туди попало. З ним все добре, ми довезли. Але везло до того, що я впевнений на 100%, що біль в нього була максимально жахлива і болюча. І він про сам про це говорив, але досить спокійно, досить адекватно, без криків. І це мене дуже здивувало. В прямому сенсі він, в нього з рота, в прямому сенсі виділялась кров. І прямо з такими шматками тканин, як з ясен чи що, ну це було жахливо дивитись, я впевнений, що, ну він каже, болить просто. І я в нього, ну, запитав, чи, я бачу, що він почувається нормально, якби не, я запитав, чи те вколоти, знеболюючи якесь хороше, чи ти потерпиш 10 хвилин, поки ми доїдемо. Він казав, все добре, я потерплю. Він міг потерпіти, я його довіз, передав медикам, і вони вже там на місці, колі те, що саме потрібно. Хоча зазвичай, коли людині реально дуже болить, я зазвичай колю якийсь знебол, так далі. Скажи, будь ласка, чи було в тебе таке, що хлопці, яких ти рятував, або дівчата, там потім ти там, наприклад, їх вже не запам'ятовував, а вони тебе пам'ятають, бо це саме ти врятував їм життя і там дякую. Я, до речі, кілька днів назад думав про це. Задумався про цю, а було б приємно побачити, щоб мене хтось згадав. Але, на жаль, такого не було, тому що тих, кому ми евакуйовували, я думаю, хтось, мабуть, зараз на реабілітації, хтось лікується, а хтось далі продовжує вести бій, наступати.
на передовій безпосередньо. Вони назад йдуть. Багато там пару днів сидять і назад повертаються. Я такі дуже, ну це їм велика прям шана і не знаю, це треба мати, не знаю, що треба мати, ну. Ну, це дуже круто, як на мене. А, трохи про твоє особисте, якщо можна, я знаю, що військові не люблять про це говорити, але все-таки запитають, чи маєш ти сім'ю, чи вони знаходяться в безпеці. Я маю сім'ю, в якій я народився. Це батько, мій, моя мати. Також в мене є старший брат. Якщо говорити за своє особисте, мені 26, то не знаю. І якщо говорити про якусь власну сім'ю, дітей, то в мене немає. Звісно, що в мене є якісь відносини, в які я не буду поглиблюватись. Це вже таке особисте, я так рахую. Але, кажучи відверто, я вже хочу і сім'ю, і дітей. Але, на жаль, війна. І поки, я думаю, ми її не переможемо, не знищимо ворога, не звільнимо свою землю. Ну, складно про це думати, не хочеться ростити дітей в воюючій країні, в країні, яка веде війну. Тому хочеться, чесно кажучи, чим швидше, щоб це закінчилось, і ростити своє майбутнє покоління. Це, я думаю, дуже важливо. Погоджуюсь з тобою на 100%. Чим ти займався до повномасштабного і чим плануєш зайнятися після перемоги? До переважно я працював у ресторанній сфері. Поїв людей. Був я барменом, якщо більш глобальніше, бренд-барменом. У мене був такий собі невеличкий власний бренд. У мене було багато достатньо авторських, там, якщо говорити, за бар коктейлів і так далі. І, ну, їздив трошки по Україні, відкривав бари в плані, допомагав людям, котрі відкривають бари, правильно налаштувати роботу і так далі. Угу. Якось ось так. Ну і в загальному десь там, ну, завжди таке цікаве життя було. Різноманітне. Раніше да. Алкоголь, тепер змішуєш, можливо, якісь препарати. Так, тепер препарати змішуємо, да, це правда. На війні навички бармена мені не знадобилося. Чи що? Да, ми стараємось не вживати, якщо так говорити про це. І, звісно, що є моменти реально, що різні бувають моменти, різні емоції. Але ми стараємось не вживати, тому що, по-перше, ну, почнемо з того, що війна і військовому не можна вживати. Але будемо відверті, є ж військові, котрі вживають, на жаль. І ми стараємось не вживати, тому що, ну, ми медики ще, це дуже важливо. Типу, навіть реально стараємося приборкати свої емоції, бувають якісь втрати, ще щось і, там. І, ну, просто хочеться реально просто напитись і все. Але тут треба думати головою, що ми будемо пити після перемоги. Отже, після перемоги ми запрошені в твій бар, чи як? Можливо, да. Чим будемо займатися після війни. Ну, звісно, що було б дуже круто, я ще хотів раніше відкрити якийсь маленький барчик. Ну, побачимо, як воно буде. Треба жити сьогоднішнім днем, я рахую, і робити свою роботу на відміну, щоб це все швидше закінчилось. Скажи, будь ласка, як відпочивають медики? Ми чергуємо добу 24 години. Котрі ми, ну, ми завжди на ногах, ми завжди на рації, ми не спимо практично. Зазвичай це доба через доба або доба через дві. Якщо добу ми чергували, ми реально наступну добу просто відсипаємось. І потім нам знову чергувати. При цьому всьому, в свою вихідну добу ми просто поспали, відпочили. Потім ми встаємо, нам треба реально передивитись машину. Якщо у нас були якісь поранені, ми використовували якусь медицину. Потрібно доукомплектувати, навести трошки порядок, як то кажуть, запастись харчами так само навіть для себе, тому що ми добу чергуємо, нам реально треба щось їсти. Угу. Це також окрема дяка волонтерам, котрі нам дають продукти. Не скажу, що нам держава не видає, видає. Ми смаколиками підготовили. Але, ну, дивіться, видають нам продукти, з яких ми зазвичай самі готуємо. І якщо на чергування, нам видають сухпайки. Але, ну, кажучи відверто, не кожен військовий захоче їсти той сухпайок. Тому що
Хто це знає, той знає. Смаколики є. Да. Звісно, що краще щось таке смачненьке, коли нам відсилають, то ми з радістю беремо і смакуємо. Тому дякую. І укомплектовуємо машину з БІФ-системи. І у нас є пару годинок відпочинку, можливо, не знаю, займаємось якимись особистими справами, тому що так само там само одяг, він може бути після чергування в крові, його так само треба попрати, на це приділити час, ще що, взагалі, там, ну, слідкувати за собою, бо як ні, треба ж бути схожим на людину, як то кажуть. Періодично так само ми їздимо на СТО, на СТО. Ну, також тому переважно весь вільний час, реально ми... Також присвячуєте роботі, да. Ну що ж, у вас вона надвідповідальна, зрозуміло. Якщо б ти міг звернутися зараз до, в принципі, до будь-кого, да, до мирного населення України, що б ти хотів передати, що б ти хотів побажати, що б ти хотів донести, яку ідею? З радістю. Щоб я сказав кожному українцю, кажучи відверто, багато людей вже забули, що війна триває в прямому сенсі. Якщо говорити за 22-й рік, то 22-й рік показав максимально, наскільки українці об'єднані, і це надихало весь світ в прямому сенсі. Зараз трошки ж, я думаю, всі це бачать не так, як було раніше. Багато втомилось, я це все прекрасно розумію. Але я хочу, щоб кожен розумів, що реально від кожної людини може залежати там чиєсь життя та навіть та сама перемога, тому що коли всі об'єднані, це дуже надихає, дає емоції і так далі. Про допомогу, якщо говорити, так само кожна людина робить якийсь маленький вклад у перемогу. Тому якщо кожен просто буде долучатися і підтримувати наше військо, не знаю, чим завгодно взагалі. Якщо у вас є змога донатити, якщо у вас немає змоги поширювати збори, допомагати чим завгодно, просто не забувати про це. Якщо кожен просто українець буде частинку якоїсь себе, 1% просто хоча б присвячувати армії, допомагати їй, я думаю, все буде супер, клас, тому що, кажучи відверто, багато чого залежить від наших людей. І багато чого, навіть ось ця машина, котра укомплектована всім, що треба, ми отримали від звичайних людей, від волонтерів. А волонтери — це звичайні люди. Тому прошу просто кожного вас, не забувайте, що війна триває, і від вас реально залежить якась доля України і життя наших військових. Тому допомагайте нашій армії. Це вкрай важливо. Вкрай. Дякуємо тобі. Дякуємо за цю бесіду. Це було неймовірно цінно. З вами був ФОС Запорізького напрямку. Це рубрика «Кадетокс». Дякуємо, що ви з нами, що підтримуєте. Ми неймовірно вдячні нашим Збройним силам України, всім і особливо нашим медикам. Тому дякуємо вам за перегляди. Ставте лайк, підписку. Це була рубрика «Кадетокс». Всім щасливо!